Кожен раз Росія знаходить нові способи терору українського народу. Обстріл енергетичної інфраструктури України триває вже не перший місяць. Таким чином країна-агресор намагається залишити українців без світла. Незважаючи на це, мерія міста Тячів намагається зробити все, щоб забезпечити комфортні умови для шкіл, лікарень та інших комунальних закладів міста. Що стосується ради і комунальних підприємств, які відносяться до відання ради, то ми забезпечили необхідним матеріалом, тобто генераторами, які підтримують теплопостачання в школах, садиках і в інших комунальних закладах. У нашому навчальному закладі всі умови зроблені для того, щоб діти себе почували, якщо не на високому рівні, то на дуже хорошому рівні наша школа підготовлена для того, щоб дітей прийняти у нас у школі. Закуплені генератори, у нас є хорошої потужності генератори, якщо на випадок світла не буде, і відповідно тепла. Але у нас є і світло, і тепло, і водопостачання у нас не без перебоїв. Не дивлячись на всі старання міської ради, підприємці досі страждають від перебоїв світла. Не дуже проста ситуація з бізнесом, тому що хотілося, щоб він і працював в цих умовах і платив податки, і саме головне забезпечував і собі стабільну роботу, і всі інші питання, які відносяться до соціальної сфери. Але розуміючи об'єктивну ситуацію, набагато більше потребує бізнес, який би хотів працювати як може забезпечити енергопостачальні компанії. Така ж ситуація і у звичайних жителів міста. Те ж саме, що в більшій мірі стосується і населення, де електроенергію відключають практично і в місті, і в громаді. У нас 16 годин на сутки, її нема, 4 вночі і 4 в день. Але я думаю, що ми всі розуміємо ситуацію, розуміємо, що може дати тепер нам енергосистема України. Та самі жителі Тячева кажуть, що хоч постійні відключення і приносять дискомфорт, вони розуміють складну ситуацію в країні і готові до перебоїв, якщо вони будуть тривати по декілька годин на добу або проходитимуть згідно дійсних графіків. Ми як можемо, так пристосовуємося, так ми днем проберемо без світла, бо світло все одно потрібне для котлів, щоб було. Особливо хоча б тих часу від 2 до хоча б до 8, то могли б відключати. Щоб пристосуватися до довготривалої відсутності світла, люди масово закуповують повербанки, свічки та генератори. Або переходять на нічний режим та роблять хатні та інші важливі справи вночі, коли є світло. Є свічки, купляємо, є в нас фонарики, є в нас павербанки. Кісти робимо при свічках, а більше нічого, бо пекти то все на електриці, пекти нічого не можна, лише зварити щось. Де відключення світла дуже є проблемою, тому закупаємо з павербанками, генераторами. Трішки важко, але справляємось. Хоча енергетичний блекаут і приніс людям певні незручності, вони кажуть, розуміють причину відключень і готові до таких складнощів, адже наші воїни знаходяться в більш складних умовах, захищаючи не тільки суверенітет нашої держави, а й кожного з нас.